Понад 17 тисяч літрів алкоголю, 109 кілограмів тютюну та 20 тисяч електронних сигарет вилучили правоохоронці Тернопільщини під час операції «Акциз». Вона тривала 2 місяці. Про це на брифінгу повідомив виконувач обов'язків начальника обласного управління Нацполіції Сергій Дубаненко. Він розповів про один з випадків незаконного виготовлення та розповсюдження етилового спирту. 22 липня працівниками карного розшуку слідчого управління за процесуальним керівництвом обласної прокуратури було задокументовано і затримано учасників злочинної групи кількості 10 чоловік, які займалися на території Тернопільської та інших областей підробкою спирт етиловий. Проведеними експертизами було доведено, що цей продукт неякісний і не відповідає всім стандартам. Сергій Зюбаненко розповів про схему, за якою діяли підозрювані. В одній області України був сайт, на який приймались замовлення. З інших областей України надходили безпосередньо спирт, який тут фасувався, і через поштові відділення, через точки роздрільної обної торгівлі попадало до громадян. Тиждень близько 20 тисяч літрів. Це значні об'єми. При затриманні даних громадян було вилучено більше 10 тисяч літрів. Коли безпосередньо йшло фасування цієї продукції, вилучена ця продукція, вилучені транспортні засоби, грошових коштів значна кількість. Деяким учасникам цієї групи вже повідомлено про підозру. Один із організаторів даної схеми пов'язаний з медициною. Зараз встановлюється причетність ще інших осіб, їх буде не 10, набагато більше. Працюємо над тим, щоб оголосити підозри іншим учасникам цієї злочинної організації.